Далі у нас Юрій Федоренко, це командир роти 112-ї бригади ТРО Збройних сил України і депутат Київради. Пане Юрію, вітаю вас в нашому ефірі. Слава Україні! Ви, як завжди, в роботі. Якщо можете сказати, де ви зараз перебуваєте, то хотіли би почути. Сватівський напрямок. Ох, важко вам там. Вчора говорила із військовими, які теж там перебувають, і говорять, що досить таки серйозні там події відбуваються. Чи можете описати нам, що зараз, поточна ситуація яка? Так, але дозвольте попередньо привітати українську націю з Днем Гідності та Свободи, а також наших колег і побратимів з десантно-штурмових військ з професійним святом. Хлопці, міцного здоров'я, нехай Бог береже, допомагає в усьому, ми своє плече завжди підставимо. Тепер, що стосується ситуації на фронті. Власне, погодні умови значно погіршились, це, як би, я думаю, видно і в Києві. Відповідно, польові дороги, якими відбувається просування основне сил наступу, стали подекуди непридатні для того, щоб просуватися. Відповідно, доводиться рухатись на броньованій техніці, гусеничній броньованій техніці, тому що БТРи теж вже не проходять в усіх напрямках. Але Збройні Сили України, сили наступу шукають креативні рішення для того, щоб оперативно перекидувати резерв і необхідну техніку до зони зіткнення і витискання противника з наших територій. Варто зауважити, що незважаючи на такі складні умови, які пов'язані з погодніми, просування вперед іде щоденне. Десь 100 метрів, десь 300, десь 500, але ми повертаємо свою територію. Також варто зауважити характер дій противника, використання мобілізованих. Ми неодноразово говорили про це вже в ваших ефірах в тому числі. Але я знаю, що нас дивляться не тільки в Україні, а дивиться і окупант в тому числі. Так, вони мають знати, як застосовують резерви з мобілізованих. Їх ставлять на передові позиції, без можливості здійснити маневр та відійти, відступити від позиції, з яких Збройні Сили України їх вибивають. Найманці чеченські, а також регулярні контрактники Збройних сил Російської Федерації стоять за слон такими відрядами і розстрілюють їх в спину. Друзі, це чиста правда. 41-й рік дії. Більше того, поза позиціями мобілізованих все проміновується, не залишаючи їм можливості здійснити будь-який маневр. Тобто в них залишається два виходи з цієї ситуації: або померти, або здатися в полон. Тож, чекайте, Юрій, ці мобілізовані, вони свідомо заходять в ці пастки, правильно? Тобто, вони бачать, що тут все мінують, тут будуть стріляти в спину, але він все одно йде. Ні, тут все набагато цинічніше. Російські окупаційні війська рухаються за принципом живого ресурсу, живої сили не шкода. Відповідно, мобілізовані вони не знають оперативної обстановки. Вони періодично, майже 90%, вони не знають навіть, що знаходяться на передній лінії. Вони це починають розуміти після того, як у них йдуть перші втрати. Тобто ситуація така, що керівництво російсько-окупаційних військ мобілізованих просто, обдурюючи, заводить на позиції без можливості відступу. Тому єдиний момент, за який вони можуть залишитись живі, так, єдиний шлях їхній – це здатися в полон. До чогось закликаємо. Що стосується характеру дій противника, ми всі розуміємо, що успіх потужний Збройних сил України на Херсонському напрямку, на Миколаївському напрямку вивільнив противника певні резерви, які він зараз оперативно перекидує і вже частково перекинув на ті відрізки фронту, де сили наступу Збройних сил України максимально оперативно рухаються вперед. Відповідно, це відчуваємо і ми, але неважливо, стільки є окупанта та його вогневих засобів броньованої техніки, Збройні Сили України наполегливо працюють щоденно та знищують окупанта. Так, просування трохи сповільнюється в зв'язку з цим, але тим не менш воно активно продовжується. Знаєте, Юрій, не один експерт в наших ефірах говорив про те, що ті війська, які стояли російські, власне, на Херсонщині, то це були такі, притомні, да, якщо можна так сказати, і навіть потужні війська. І це зараз вони фактично переходять на Донецький напрямок і на Запорізьку область. Правильно я розумію? Тобто це не якісь там, а ті, що дійсно там готові потужно воювати. Чи ви можете це спростувати? Треба завжди казати правду і відверто, що противника не треба недооцінювати. Вони мають кадровий резерв підготовлений і вмотивований. В них є ті військовослужбовці, які є ідеологами
носіння руского міра, які не здаються в полон, які підривають себе гранатами, які воюють до останнього патрона. Але їхнє відсоткове відношення в усіх окупаційних військах надзвичайно низьке. Чи є підготовлені диверсійні групи? Так, є. Чи працюють вони, в тому числі, на нашому напрямку? Так, працюють. Чи ліквідують їх Збройні Сили України? Так, ліквідують. Єдине, що хотілося б ще сказати, що, друзі, то є все можливо, незважаючи на всі складнощі просування вперед Збройних Сил України, в зв'язку з вашою підтримкою щоденною. Тому що, коли ти відчуваєш підтримку української нації, мотивація просто зашкалює. І кожного дня ти прокидаєшся з думкою після 3 годин сну, що треба рухатись вперед, за нами країна. Тому щиро дякую вам. Це дуже важливо, і українці мають це знати. Ну, якщо вже заговорили за підтримку, то давайте поговоримо, чи потрібно вам зараз на фронті, ну, не вам, я маю на увазі конкретно, хоча, можливо, і вам, а вашим колегам і, можливо, на інших напрямках, щось для війни в умовах зими? Можливо, якесь зимове спорядження? Що зараз? Які потреби на фронті? Ну, власне, потреби на фронті вони завжди будуть, і державний механізм не може оперативно забезпечити повністю всіх, так? Тому що потреб є надзвичайно багато. Якщо казати про підрозділ, який я очолюю, слава Богу, ми до зими повністю готові. За рахунок і держави, але більшу частину забезпечили волонтери, в тому числі частково і зимову форму. Якщо казати в цілому про Збройні Сили України, підготовка до зими почалася 2,5 місяці тому. Чи завершилась вона станом на цю хвилину? Ні. Чи вносять свій невіднятний вклад волонтерів в підготовку? Так, вносять. Тому, звертаючись до українців, підтримуйте тих волонтерів, яким довіряєте. Вони точно передають те, що ви надаєте, як продукти, одежу, так і фінанси, точно надають, і вони доходять до Збройних Сил України. На своєму підрозділі я це відчуваю, на підрозділі в Сміжниках також. Також, що ще можна сказати про технічну модернізацію? Наприклад, БПЛА зараз виконує дуже важливу функцію. Тільки з'являється вікно в погоді, за рахунок засобів літальних можна виявити противника, скоригувати артилерію, ефективно його знищити. Так? Відповідно, ці засоби по більшій частині, от зараз у вас, до речі, на кадрі, вони є цивільного призначення, дороговартісні, але це видатковий матеріал, оскільки активно працює ворожий РЕБ, там дрони-рушниці, несприятливі погодні умови. Тому це невід'ємний елемент комплектування в цілому Збройних Сил України для того, щоб можна було ефективно витрачати боєкомплект, вражаючи противника мінімальною кількістю пострілів. Тому щиро дякую вам, що підтримуєте, що це все закуповуєте. Щиро розраховуємо, що держава в найближчий час зможе це зробити централізовано і стоково для Збройних Сил України. Водночас заступник міністра оборони говорить, що війна із Росією закінчиться до кінця весни наступного року. Це сказав Володимир Гаврилов, скажу нашим телеглядачам. І також він заявив про те, що сили українські можуть повернутися в Крим вже до кінця грудня. Хочу від вас, пане Юрію, почути ваші думки з цього приводу. Чи розділяєте ви тезу наших чиновників, бо ну вам то видніше, як на фронті події розвиваються? Дай Боже, щоб так відбулося, як сказано. Але що потрібно робити? Треба вдосконалюватись, модернізуватись і наполегливо щоденно працювати. Якщо буде навчене, одягнене, сите, потужне військо, то перемога точно буде не за горами. І після перемоги ви розумієте, що кадровий потенціал Збройних Сил України, престиж військової служби, її треба буде розвивати. І військовий це має бути в соціумі людина майже номер один. А це можливо досягти соціальними гарантіями і престижем служби, тобто забезпеченням. Тому не зупиняємося і довіряємо Збройним силам України, допомагаємо Збройним силам України. А ми зробимо все, що від нас залежить. Це точно. І ще останнє, раз ви вже на тих напрямках, я у вас що хочу запитати. Вчора я побачила інформацію про те, що я не звертала якось на неї уваги, але вже вона така відчутна. Пишуть, що кадирівці зараз намагаються взяти повністю під свій контроль тимчасово окуповану, ну, Донецьку, принаймні, область. Що вони там посилюються, значить, туди приїжджають у їхні там бойовики головні і так далі. Чи відомо вам щось про це і що це може означати? Чому вони взяли от саме цей регіон під своє крило, якщо можна так сказати? Як воюють кадирівці? Кадирівці – це так звана еліта, візьмемо в скобках, яка виконує функцію загряд відрядів,
для регулярних Збройних сил Російської Федерації, для мобілізованих, які з'являються в тих місцях, що є найбільш безпечні з міркувань військового керівництва Російської Федерації. От вони вважають поки що, що в Донецьку, скоріше за все, найбільш безпечно. Десь потрібно робити піар і десь потрібно робити тік-ток. От, можливо, там вони концентруються. Тому що, як бойовики, кадирівські війська показали себе вкрай негативно. Вкрай негативно. Чому терплять це росіяни, російсько-окупаційні війська, якщо їм подобається, що їх принижують постійно, ну, вони є рабами, напевно, їм подобається. Це їхнє право. Ну, спротив вони ж ніякий не чинять, правда? Ну, надзвичайно мало надходить інформації, що відбулася перестрілка між кадирівцями і регулярними військами Російської Федерації. По більшій частині вони те все ковтають. Ну, це нація рабів, там по-іншому бути не може. Мені більше сказати з цього приводу нема чого. Подобається, нехай терплять. Краще здатись в полон. Україна завжди дотримується всіх міжнародних конвенцій по утриманню військовополонених. Це є шанс залишитись живими і повернутися до себе додому. В усіх решта варіантів Збройні Сили України зроблять максимум для того, щоб були знищені, незалежно від того, це регулярчик, мобілізований чи кадирівець. Ну, у мене, Юрій, і спитати вас більше нема що, бо ми з вами вичерпно поговорили. Дякую вам за цю розмову. Не мерзніть. Вдалого вам тижня, власне. З нами був Юрій Федоренко на зв'язку, командир роти 112-ї бригади ТРО Збройних сил України, ну і депутат Київради.